Фіскалізація має торкнутися фізичних осіб підприємців 2-4 груп. Це такі, як хмельничанка Галина Мудрецька. Жінка каже, її валовий дохід не дотягує до встановлених 5 мільйонів у рік, але вона має найману працівницю та продає в торговельному центрі товар із так званої групи ризику – текстиль. Про цю групу говорить голова профспілки речових ринків Віра Ніцевич. Навіть шланг, якщо обмотаний ниткою, теж в ризикову групу. І це такий ризик, все одно, що атомна бомба. Його треба обов'язково через касовий апарат. Галина Мудрецька пояснює, введення реєстратора розрахункових операцій знищить її бізнес, бо куплений минулими роками товар без первинних документів. У мене є остатки. У мене є залишки з минулих років, на які в мене немає документів, хоча я працюю легально, беру товар у нашого українського виробника, але я його брала, коли цих документів не вимагали. Що мені з цими залишками робити? Спалити їх, викинути? А касовий апарат – це перш за все первинна документація. Де я зараз її візьму? Є підприємства, які взагалі зачинилися. За одиницю товару, на якій немає первинних документів, 51 тисяча штрафу. Три таких штрафи, і я залишаюся без квартири і бомжую на вулиці. Голова профспілки речових ринків Віра Ніцевич каже, хмельницьких підприємців товари на десятки мільйонів гривень без документів, бо розмитнювати крам має право лише фірма-перевізник «Карга». Це юридична особа, за словами Віри Ніцевич, документів не видала нікому. Закуп товару метр на метр на метр – 800 доларів. «Карга» заплатила, а офіційної розтаможки нема. Тобто, виходить, що це контрабанда. Товар, заведений в касовий апарат без підтверджуючих документів, підлягає конфіскації. І штрафам. Штрафні санкції – те, чого не менше бояться підприємці 2-4 груп, додає Віра Ніцевич. Та розповідає історію знайомої, яка працювала в хмельницькому барі. 12 часов ночі, продавши 300 грам коньяка, вела по касовому апарату 300 літрів. Власнику цього бару нарахували 17 тисяч штрафу. Цю працівницю вигнала ця, і ця барменша розорилася і закрилася. Люди поздають патенти, позакриваються. І буде місто голодних підприємців. Віра Ніцевич, Надія Кнець, Галина Мудрецька їздили у числі 200 підприємців Хмельниччини в столицю на мітинг. Надія Кнець розповідає, як запитала нардепів про закон, за який вони голосували. Скажіть, яка різниця між підприємцями другої групи і першої групи? І яка різниця між фіскальним чеком і нефіскальним чеком? І він не міг відповісти. Ви розумієте, вони приймають закони про те, в чому вони взагалі не розбираються. Надія Кнець каже, проти беззбройних підприємців в урядовому кварталі стояли озброєні спецпризначенці. Почали бити дубінками, і одного підприємця я бачила руки йому за спину, все обличчя в крові, на асфальті кров була, підприємця Владислав Орлов зі Львова, поламали руку. Він з кров'ю там стояв, і це він сказав, мені вже немає що втрачати, або тут загинув, або з 1 січня загинув у Львові. Податківець Віктор Чиж каже, не вбачає фіскалізації трагедії. В країнах Євросоюзу це питання вирішилось давно, і ніхто не висуває претензій. Фіскальний чек – це гарантія споживчий, це гарантія його споживчого захисту, того, хто придбав товар. Це також ведення обліку. Урядовці і парламентарі України на останньому мітингу, каже Віра Ніцевич, обіцяли підприємцям піти на зустріч малому бізнесу. Депутати сказали, що приїжджайте, ми створимо зараз, зберемо позачергову сесію Верховної Ради. І ми на 4 грудня постараємося ці закони відмінити. Світлана Поробок, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький.